На перехресті вулиці Січових Стрільців та Шевченка одне з місцевих кафе вирішило розширитися за рахунок облаштування тераси. Все б нічого, але шматка тротуару, котрий лишився після побудування літнього майданчику, ледве вистачає, аби роз'їхатися двом легким дитячим візочкам. Утім, тераса лише у процесі будівництва, а отже, що буде далі, можна лише здогадуватися. У нас в місті взагалі це все так критично, відношення коляскам, к інвалідам, тобто там постійно чувствуешь себя, как будто играешь в сафари. Я хожу здесь, ну, скажем так, несколько раз в неделю. Вот. Ну да, сейчас вот можно двум коляскам проехаться. То есть, в принципе, на данный момент, если площадка не будет увеличиваться за счет, допустим, там каких-нибудь там заборчиков, там шторок, там это, то сейчас все окей. Пан Всеволод вивчив постанову Кабінету міністрів про затвердження єдиних правил ремонту та утримання автомобільних доріг і написав заяву до поліції. Адже, на його думку, жодних норм керівництво закладу під час будівництва тераси не дотримується. Передають зараз документи в райвідділ, да, і в дальнейшому будемо спілкуватися вже з райвідділом. Поскольку здесь чиновники горсовета совершили прямое превышение своих полномочий, пошли на грубое нарушение украинского законодательства. З точки зору правил безпеки все вірно. Проте є один недолік. У законодавстві, виявляється, літні майданчики, як такі, не прописані. Всі пункти постанови регулюють лише розміщення кіосків. А от щодо терас – жодного слова, зазначають у департаменті. З однієї сторони, у нас є некі нормативні акти, які говорять, о допусках, да, размещения объектов по отношению к так называемым габаритам красных линий, к дорогам. Но, и вот здесь начинается самое интересное, то есть эти нормы касаются таких объектов, как МАФы, сама по себе площадка, когда это помост, да, вот просто помост, не является МАФом. Поэтому сказать, что мы имеем стопроцентные какие-то основания, как, допустим, коммунальное предприятие, приходить и чего-то требовать, если мы говорим с точки зрения законодательства, мы не можем. Та хоча для розміщення кафе та літніх майданчиків не існує нормативної бази, їхнє розміщення все одно має відбуватися з урахуванням певних документів. Закону про автомобільні дороги, закону про благоустрій населених пунктів, пожежні і санітарні норми, правила дорожнього движення і єдині правила експлуатації автодорог. Это обязательные документы, которыми нужно руководствоваться при размещении таких объектов. Потому что когда они размещаются на тротуаре, та часть тротуара, которая остается для пешеходов, должна обеспечить безопасное передвижение пешеходов, беспрепятственное по тротуарной части, которая именно для этого и предназначена. У благоустрої мають надію, що оновлене законодавство незабаром сприятиме однозначному вирішенню таких питань. А до того моменту жодних нормативних підстав для відмовлення у дозволі побудови літніх майданчиків на тротуарах не існує. Марія Козлова, Анастасія Гречникова, Тарас Іванов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.